Мене здивувало, що голова адміністрації дзвонить сам особисто. Ця історія сталася з підприємицею Надією Микало у липні цього року. До неї нібито зателефонував сам очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко та попросив допомогти грошима для Збройних сил. Жінка одразу запідозрила, що щось тут не так. Є структура держадміністрації району, є люди, які свої виконують функції. Ну, це точно, що голова не буде дзвонити і збирати там гроші. Надія одразу зрозуміла, що до неї телефонують шахраї, але спеціально погодилася допомогти, щоб вивести їх на чисту воду. Конкретної суми махінатори не називали, просили дати скільки є, але бажано терміново. Вони хотіли допомогу на бронежилети. І прислали листа, і в листі так само були куча таких нюансів, на які я звернула увагу, що підпис знизу був голова адміністрації, зверху на шапці було, що це військова адміністрація. Але головним маркером того, що це афера, був картковий рахунок. Не казначейства, не благодійного фонду, а саме фізичної особи. Надія сказала, що переказала гроші, а далі тягнула час та випитала у шахраїв ще один номер телефону, під який підв'язана картка. Ми їм зробили платіжку, типу ми заплатили, відфотошопили. І вони там були такі щасливі, зразу пропали на півдня, а потім все мене тероризували, що гроші не зайшли. Я вже теж така типу стурбована, кажу, та в мене з нас все списалося. Усі дані, які були в підприємиці, вона передала в поліцію. Після чого до Надії передзвонили з Волинської адміністрації та підтвердили, що від їхнього імені діють шахраї. За словами представниці ОВА Каріни Мариневич, масово зловмисники почали діяти на початку 23-го. Спершу надсилали листи, а тепер взялися телефонувати до підприємців. Людина, яка телефонує, чоловік, який підправляється головою військової адміністрації, ну дуже віртуозно це робить, тому що він оперує даними, де хто сидить, у якому кабінеті, хто там помічниця голови, такий тонкий психолог, я би сказала. За роз'ясненнями щодо звернень про гроші нібито від імені влади, до Волинської ОВА звернулися 30 підприємців. Але в адміністрації переконані, тих, кому писали й дзвонили, значно більше. Ні військова адміністрація, ніхто з керівництва, ніхто з ніяких працівників таким чином гроші на ЗСУ не збирають. На жаль, кілька людей таки довірилися шахраям і переказали гроші. Які це суми – невідомо. Відомо, що телефонують шахраї як до представників малого, так і до великого бізнесу. Просять одразу у доларах. Треба 3 тисячі доларів, бо вже частину коштів він нібито зібрав, а треба ще 3 тисячі чи 2 тисячі доларів. От такі суми. Там менше, ніж кілька тисяч доларів вони не просять. Надія Микало переконана, що на цьому шахраї не зупиняться і вигадують й інші схеми, за допомогою яких будуть виманювати гроші. В принципі, бухгалтера, вони повинні зразу зрозуміти, що це шахраї. Ну, а якщо це підприємець сам веде бухгалтерію, він може і не зрозуміти. У поліції кажуть, що про подібну схему добре знають. У липні зловмисників, які перебували в Дніпрі та виманювали гроші у волинських підприємців, затримали та притягнули до відповідальності. Їм схема так сподобалася махінаторам, що нині її використовують знову. Правоохоронці постійно наголошують на тому, як не потрапити на гачок шахраїв. Тим усі правила зводяться до одного. Просто люди повинні навчитися перевіряти будь-яку інформацію, яку вони почули, прочитали, навіть побачили. Тобто все потребує перевірки певної. Додамо, що з початку 2023 року у поліції Волині зареєстрували понад 2 тисячі звернень про телефонні шахрайства. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.